які він знаки про. Ой, молодець. За віршик отримуй. Подарунок Святого Миколая. У Кропивницькому туристично-інформаційному центрі запрацювала резиденція Святого Миколая. Тут діти можуть розказати вірша, заспівати пісень, залишити листа чи малюнок святому. За це отримують подарунки. Крім того, у резиденції працює казкова пошта, з допомогою якої діти можуть відправити листа військовим на фронт. Працюватиме резиденція до 19 грудня включно за адресою вулиця Гоголя, 91. В такий непростий для нашої України час діткам підняти настрій, подарувати солодкі призи. Ви бачили, що діти готують вишивки, бісер, малюнки, вітання. Всім здоров'я, щастя, мирно. Ми переможемо.